Протягом 3 місяців місто Долина приймало участь в інста-акції «Я досліджую Бойківські Карпати». А саме наш пам'ятний знак «Я люблю Долина» прийняв участь в цій акції. У рамках реалізації проєкту «Бойківські Карпати» цьогоріч Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад спільно з громадською організацією «Кластер сільського туризму Бойківський колорит» та іншими партнерами організували соціальний проєкт ініціативи мережі «Інстаграм» інста-акцією «Я досліджую Бойківські Карпати». Для участі в акції було необхідно впродовж 1 травня-31 серпня 2023 року відвідати 5 із 15 запропонованих об'єктів і атракцій у межах Східної Бойківщини, сфотографувати ці об'єкти і завантажити фото на своєму акаунті в мережі Instagram. Ми мали честь приймати в місті Долина переможницю учасниці інста-акції. Безпосередньо партнером цієї акції виступив мотель «Альва». Керівниця цього мотелю залюбки погодилася прийняти участь в цій акції, а саме подарувати безкоштовне проживання протягом 2 діб для переможниці акції. Дуже я задоволена, тому що насправді це цікаво. Місця не дуже такі розрекламовані, не дуже відомі, але, як на мене, дуже варті уваги. Чесно, не очікувала, але оскільки я люблю мандрувати і більшість своїх поїздок я здійснила на велосипеді, мені просто стало дуже цікаво, чому би я туди не поїхала велосипедом. І бажаємо цікавого, пізнавального дозвілля, оскільки переможець інста-акції за нашим проєктом має можливість безкоштовно провести вікенд на Бойківщині, відвідати музей «Центр спадщини Вигледської висококолійки», відвідати музеї Долини, безкоштовно також у проєкті передбачено проживання і дворазове харчування на 2 особи на вікенд, а також подорож висококолійної залізниці «Карпатський трамвай». Крім цього, ми хочемо подарувати невеличкий пам'ятний такий подаруночок від міського голови переможниці акції. Особисто від себе я б дуже хотіла подякувати організаторам такої надзвичайної інста-акції. Це Віталій Петрович Передерко, а також працівникам відділу туризму Івано-Франківської облдержадміністрації, а також партнерам, які долучилися до цієї акції.